Соліст, оставайся. Соліст балетної школи, Маріупольської балетної школи балетного танцю Віктор Сахомлінов. Сьогодні грає для вас на кларнеті. Знаєте, продовжуючи наш концерт, хочеться, задача яка? Нашого колективу завдання – це, знаєте, достукатись до ваших сердець. Залишити якусь хорошу згадку про себе, якусь пам'ять. Тому, знаєте, от наша частина називається 194-й понтонно-мостовий загін. Але ви не думайте, що понтонно – це від слова понти. Понтонно – це понтони, це мости, які наводяться мости. Якщо полк наводить мости на якійсь переправі водній перешкоді, то наш колектив хоче навести мости до ваших сердець. І ми зараз з вами це попробуємо. Домовились? Так. Ага, ага, ручки до гори, ручки до неба. Ніхто не здається, бо Україна понад усе. Ми не здаємося. Руки вгору і ага. Лише стісняти. Я розумію, тільки ранок, я розумію, що ще всі, значить, кафе не відкриті, закуска є, горілочка десь там далі є. Настрою немає, ми хочемо підняти його ще раз разом. Руки! Але не чути нічого, вас не чути.